Собака винюхав майже 30 кілограмів наркотиків. Їх через україно-польський рубіж намагався переправити громадянин України. Контрабандист заховав таку кількість підозрілої речовини білого кольору у конструктивні порожнини свого автомобіля. Цю знахідку прикордонникам допоміг виявити службовий собака. Усього було виявлено 27 пакунків по 1 кілограму. Під час проведення експрес-аналізу стало відомо, що в міст цієї речовини входить трамадол та фентаніл.